Чи готові ви до пляжного сезону і чи задоволені ви станом черкаських пляжів? Не можу за всі пляжі говорити. Я ходжу на один, туди на П'ятачок до річвокзалу, до річпорту, то за цей можу сказати. В якому він? Там, що там людей дуже багато і місця малувато. Там чисто? Ну, люди самі прибирають. То так, літом хто там загорає, то тоді в основному пенсіонери, бабусі прибирають самі. Ну, взагалі грязно, звісно, що там говорити. Там вже ж і дорога, дивіться, построїли цей спорткомплекс, а дорогу до сих пір не зробили. От я туди з дитиною ходила гуляти, так пройти ж невозможно, щебенка та, що невозможно пройти. Недороблене. Ну, а так, по великому рахунку. А як іще потрібно упорядкувати пляжі? Можливо, туди щось додати, встановити якісь роздягальні, туалети тощо? Ну, певно, що це було б краще, щоб так зробили. Тільки якби ж воно зроблено було і було безкоштовне. Бо в нас як? Зробили що-небудь і зразу воно платне становиться. Для людей, знаєте, не для всіх це по карману. Тим більше, що туди в основному дуже багато пенсіонерів ходить. Пляжний сезон в ванні і в душі. Ну, взагалі я дуже часто хожу. Їжджу кожний рік зі своїми синов'ями і онуками на Чорне море. От через 20 днів вже збираємось. А в Дніпрі купаєтесь? Обов'язково. Я живу на Гагаріна, а там зовсім рядышком. Обов'язково. Як вам пляжі? Чи чисто там, чи зручно, чи комфортно відпочивати? Там, де біля моєго дому, там все гаразд, там пісок, там завжди чисто. А взагалі-то народ непорядний. Посидів, скористався, все сміття з собою забери і унеси. Чомусь кидають. От цього я не розумію. Треба виховувати поважність до суспільства. Тоді буде все гаразд. Чи відкрили ви цьогорічний купальний сезон і як вам стан черкаських пляжів? Я була на бочке, но к пляжу я близко не подходила, потому что я не люблю купаться в Днепре, там грязно часто бывает, поэтому так. А где відпочиваєте, де купаєтесь? Купаюсь я только на море, я в Днепре что-то брезгую купаться. Если бы оно было чище, если бы оно не цвело, так я бы, наверное, к речке бы намного лучше относилась. А так там подходишь, воняет, поэтому я не люблю там купаться. Ну, а засмагайте на Днепре? Да, бывает такое. Ну, чаще я вообще-то езжу на дачу к друзьям, у них там Ольшанка, там загораю. За містом їздимо на річку, там, не на Дніпро. Так що? Тут брудно чи чому-то прилично? А в нас там дача, там цікавіше, веселіше. Тому саме так. Ну, я думаю, задовільний. Ну, можна трошки краще, там, прибрати трошки. Є сміття в деякому місці. А так, хороший стан пляжів. Пісок чистий? Чистий, так. Да. А де саме відпочиваєте? Ну, ось тут спуск по водах Хмельницького, так. Да. Ну, так, чистий пісок і, в принципі, немає на узбережжі сміття і пляшок. А туалетів роздягалень досить? Я не бачу, взагалі немає. Чи відкрили ви купальний сезон? Ні, ще не відкривав, не ходив, але дивився, що там напроти мене, там де спуски, то пляж доволі такий, да, там і волейбольний, і футбольні майданчики, навіть аж щось там будували аж коло самого берега, то не знаю, що там, чи кафе, чи щось таке є. Коло церкви, якщо ви знаєте, де це воно знаходиться. Берег чистий взагалі? Ви знаєте, як воно називається? Коли волонтери пройшли, вони почистили. А так, люди трошки культури не вистачає. Прийшов з пакетиком і уйди. Цього немає, ні. Чисто коли пройдуть, оці уберуть. Я пам'ятаю, в минулому році пройшлися, убрали, було чисто, але ненадовго. Нічого, взагалі митниця тут обладнана, нічого. А де ви відпочиваєте? На яких саме? На митниці лише? Ну так, да, тут, в основному. Чисто, пісок, вода?
Ну як вам, з часу воно ж зеленіє, так що враження такі собі. Щоб було краще, а краще не було. А чи достатньо туалетів і роздягалень? Достатньо, мабуть. Thank you.